Красуня Джессіка Нотаро, фіналістка конкурсу «Міс Італія 2007», мала щасливе та безтурботне життя. Будувала кар'єру моделі, записувала сольний альбом та працювала з дельфінами. Та один день перекреслив її життя. Екс-бойфренд Джесіки вирішив помститися красуні і плеснув в обличчя дівчини кислотою. Довгі місяці Нотаро провела в лікарні, страждаючи від болю. Однак ліве око так і не вдалося врятувати. Проте дівчина не здалася. Вона пройшла через десятки операцій і сьогодні веде активне публічне життя. А ще Джесіка допомагає жінкам, які стали жертвами насилля. Треба вірити в себе, навіть тоді, коли в тобі сумнівається весь світ.